Зірка американських бойовиків Стівен Сігал йде в губернатори. Кіноактор та майстер айкідо має намір вступити у боротьбу за крісло керманича американського штату Аризона. Такою заявою він приголомшив, коли представляв реаліті-шоу «Охоронець порядку» Стівен Сігал. Серію епізодів знімали саме в Аризоні, аби сприяти вирішенню проблеми американських кордонів. Про них 61-річний актор знає не з чуток, адже свого часу працював помічником шерифа у прикордонних із Мексикою округах.